Вітаю усіх, хто нас дивиться в ефірі «Файного ранку» новини. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання в окремих населених пунктах Тернопільщини. До 16-ї години світла не буде у селі Бариш Бережанського району, у селах Підзамочок, Соколів Бучацького району, у Богданівці, Лідихові Кременецького району, у селах Сураж Бірки Шумського району. До 17-ї години електропостачання не буде у селі Травневе, Зарудечко, Гнидава, Коханівка з Бараського району, у селі Жабиня, Цебрів з Борівського району, у Будилові Козівського району, у Верещаках Лановецького району, у Варваринцях Требовлянського району, у місті Чортків, у селах Переходи, Зелена, Горішня Чортківського району. Про відключення електроенергії нам повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. Цієї доби працівники швидкої 408 разів виїжджали на виклики по області і 198 по місту. За ніч по Тернополю 89 викликів. В основному до лікарів звертались через підвищену температуру тіла або болі у серці. Про це нам повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. За її словами, загалом за ніч по місту госпіталізували 16 осіб, по області 67. Надзвичайних ситуацій цієї ночі не траплялось. Учора о 20:20 у Тернополі на вулиці Живова трапилось ДТП. 31-річний водій автомобіля Audi A6, житель обласного центру, не впорався з керуванням і в'їхав у дерево та світлофор. В автівці перебував 23-річний пасажир, житель села Переволока Бучацького району. Внаслідок зіткнення травмувалися обидві особи. Водія із закритою травмою грудної клітки госпіталізували в лікарню швидкої допомоги. Пасажира із закритою черепно-мозковою травмою, з трусом головного мозку, січеною раною лівої брови доправили в університетську лікарню, повідомив оперативний черговий управління цивільного захисту населення облдержадміністрації Анатолій Крук. За добу у Тернополі народилося 17 дітей. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 6 малюків, 3 хлопчики і 3 дівчинки, повідомила чергова акушер Надія Жируха. А в пологовому будинку, що на масиві Сонячний, на світ з'явилося 11 дітей, 5 хлопчиків і 6 дівчаток, повідомила медсестра Людмила Рикун. За словами медиків, усі новонароджені здорові. Це всі новини випуску.